Всім привіт! Це відео про живу триходерму від Мікагардіан. Давайте подивимось, як виглядає триходерма в лабораторії, там, де ми її виробляємо, і що буває, отримуєте ви, як вона до вас приходить. Це триходерма перед відправкою. Триходерма – це харцианум, два кільця, такий сиреневий колір. І вона дуже потужна. Від кореневих захворювань. Вона найпотужніша в світі. Це штам Т22. Стимуляція кореневої системи на рівні корених стимуляторів. І захист від хвороб. Імітуємо тряску, як вона доїжджає там, по новій пошті, по не дуже добрих дорогах. Був міцелій і зараз він зруйнувався. Вам треба розуміти, що міцелій – це лише будівля. Він не працює. Спори та клітини – головне клітини, вони залишились. Головна дія триходерми – це клітини. Вони, потрапляючи на ваше листя, ну, на листя вашої рослини, потрапляючи на коріння, підживлюються верхній шар коріння і захищають та стимулюють вашу рослину. Чим скоріше це сталося, тим більш захищена ваша рослина. Ця триходерма – це віріди. Дуже гарно показує себе по листю від альтернаріоза, фітофтороза, при оприскуванні. Так, вона дуже підходить, тому що тут є клітини, вони працюють. Спори не завжди встигають, але ця єдина триходерма в Україні, котра з живими клітинами. Ось такий вигляд вона має перед відправкою. Це міцелій. Спори та клітини ви не можете побачити. Це треба дивитись під мікроскопом. Імітуємо, як вона їде. Буває там, що дуже небережно відноситься до вантажу, але на роботу триходерми це ніяк не впливає. Так, на зовнішній вигляд це впливає. Але ваші рослини завжди захищені. Тобто ви бачите, що був міцелій, клітини та спори залишились. І ось такий вигляд буває іноді ви отримуєте. Віріди, ще зараз нагадаю, полистовим захворюванням вона одна із найсильніших. Коріння вона теж працює, але трішки уступаючи харцянам. Це в нас конінги. Конінги вона має дуже шикарний вигляд. Всім подобається, як вона виглядає. Вона добре показала себе на полуниці проти сірої, білої гниль. Ботрітіс, вона їх там не щадить. В коріння вона теж працює, трішки сильніше, ніж віріди, але слабше, ніж харцянам. Конінги така, як універсальна, для оприскування і для кореневої системи. Проти сірої гнилі на томатах показувала дуже гарний результат. І на полуниці. Імітуємо доставку. Була, пам'ятаєте, шикарний в неї вигляд. Тряска під час подорожі до вас, і вона втрачає свій вигляд. Вона теж виглядає приємно, але втрачає свій вигляд. І коли ви робите розчин з цієї триходерми, то розчин у вас виходить зелений. Я іноді не розумію, коли там є якісь препарати розчинні з триходермою, як рідина, і він жовтий. Триходерма, вона повинна бути зелена, якщо вона там є. Зараз ми ставимо цю триходерму, котру ми емітували тряску під час доставки до вас. Ставимо при температурі 25-26 градусів на 3-4 дні. Виставляємо. Поїхала харцианум, зараз у нас заїхала канінги. І ось остання віріди. Так, де хто стоїть? Ось у нас. Ось так, де хто стоїть. Виставляємо. І через... Температура у нас не зміна, 25,9. І через 3-4 дні ми їх відкриваємо. І починає з'являтися міцелій. У вас вдома він може не з'явитися, бо буває, що іноді коливання температури, буває там під час там, доставки там, сильної потряслі, буває, що їжа в неї закінчується. Але треба зрозуміти, міцелій це, ну, це один із процесів. Взагалі триходерма, вона має такий шлях. Клітина виробляє міцелій, на міцелій з'являються канідії, з конідії виробляються спори. І при сприятливих умовах спори проростають в клітини. Клітини та спори на нашому продукті є, на цьому зерні. Ваша мета
профільтрувати це зерно, змити ці спори та клітини. І це, до речі, єдина трихідерма в Україні, де є живі клітини. Вони саме працюють. Тому цією трихідермою можна робити оприскання по листю і давати в полив. І коли ми її виробляли, я відносився до цього як агроном. Тобто мені треба було, щоб ми вносили, і воно працювало. Не так, що там вніс, і там, можливо, працює, тому що в книжки так пишуть. І іноді це ми бачили, а іноді це ні, коли застосовували препарати в рідкій формі, як рідина. Чому це трапляється? Трихідермі для життя потрібен кисень. Наша трихідерма має упаковку, там, де є повітряний клапан, і вона дихає. І ви отримуєте продукт, там, де є клітини та спори, і ви його вносите, і ви бачите, як працює. Моя вам порада, якщо ви купуєте, замовляєте трихідерму Мікогардіан, перевіряйте її будь-з яким конкурентом на основі трихідерми, з будь-яким фунгіцидом або стимулятором росту для коронової системи. Ви повинні порівняти і побачити різницю. А можливо, ще б тут внесли, а тут ні. Щоб ви зрозуміли, що на засобах захисту рослин можливо економити і вносити працюючі продукти. Всім гарних врожаїв разом з Градвіш.